Я ніколи не думала, що подорож на машині може так змінити мій погляд на подорожі в цілому. Це відкрило для мене абсолютний новий формат – свобода рухатись без залежності від поїздів та літаків. Сьогодні ви побачите фінальний етап нашої 12-денної подорожі, всю картину цієї пригоди. Я впевнена, що ви відчуєте ту енергію та драйв, які пережили ми. І у цьому відео я покажу останні кадри, розповім про всі плюси такої подорожі і мінуси, і сподіваюсь, надихну вас на власні подорожі. Тож сідайте зручно, попереду ще одна пригода. Давай руль потримай. Паш, я шуткую, візьми руль нас. Та їде в бік. Паш, І як ви вже зрозуміли, водієм в поїздці я точно не була, я була організатором. І так, я вважаю, що такі поїздки краще організовувати заздалегідь, таким чином ви зекономите свій час і якісніше його проведете. Що я маю на увазі під організацією? Я завчасно зняла все житло, розпланувала кожний наш день, залишила нам декілька годин на наші власні потреби. І в поїздці, знаєте, це було трішки складно, тому що треба було жити трішки по годинам. Це не була така суцільна відпустка, але вона залишила такі враження, що хочеться повторити її знову. Таку поїздку може люба людина поїхати сама. Я думаю, їй скучно не буде. Також в сімейній парі, тому що тут не буде часу навіть посваритися, я вам чесно скажу. І якщо ви її правильно організуєте, поїдете хорошим настроєм і з хорошою компанією, то це, по-перше, буде незабутньо, а по-друге, у вас буде бажання повторити це знову. І моя ідея такої поїздки була в тому, щоб проїхати велику частину Іспанії, побачити Португалію і Гібралтар, і об'їхати це все за 12 днів, зупинятися тільки в тих містах, які нам хотілося відвідати, і побачити в них все те, чим вони славляться. Наприклад, останнє містечко, яке ми побачили, це була Валенсія, і знаєте, навіть цікаво, тому що ми живемо не так далеко від Валенсії, але в мене ніколи не було інтересу її побачити, хоча вона дуже знаменита, дуже туристична, і всі, хто живуть в Іспанії, їдуть дивитися на Валенсію. А я її побачила аж через 9 років життя тут. Валенсія здобула світову славу завдяки своїй унікальній архітектурі та сучасним спорудам. Найяскравішим прикладом нового обличчя міста є комплекс «Місто мистецтв і наук». Ця архітектурна перлина побудована в кілька етапів між кінцем 1990 року і приблизно 2005 роками. Стала символом інновацій та творчості. Завдяки своїм незвичайним формам і вражаючим конструкціям комплекс щорічно приваблює від 3 до 5 мільйонів туристів з усього світу, перетворюючи Валенсію на одне з найважливіших туристичних міст Іспанії. Цей об'єкт не лише демонструє сучасне бачення архітектури, а й відкриває нові горизонти для пізнання науки та культури, поєднуючи історичну спадщину міста з його амбітним майбутнім. Валенсія – це місто, де традиції і модернізм йдуть пліч-опліч, створюючи унікальний простір, який не може не вразити як мешканців, так і гостей міста.
подорожувати сюди літом таку жару в обід. Мало людей, досить мало людей, і це, напевно, дуже великий плюс, тому що в дні, коли багато людей, напевне, тут не зробиш ні гарної фотографії, ні гарного відео, нічого. А так, туристів дуже мало. І без туристів тут можна краще почути ці звуки природи. Цю архітектуру місто мистецтв і наук у Валенції вважають найвідомішою і найвизначнішою архітектурною пам'яткою не тільки Іспанії, а всієї Європи. А ще це не лише візуальна насолода, але й справжній центр знань і розваг, який об'єднує кілька унікальних об'єктів. Це музей наук. В ньому можна побачити, як за допомогою сучасних технологій можна відчути, як працюють закони природи. Ціна в цей музей приблизно 8-9 євро. Також тут є океанографік. Це найбільший акваріум Європи, де мешкає більше 500 видів морських істот. Відвідувачам відкривається можливість побачити різноманіття морського світу від яскравих риб до величних морських савців. Вартість входу близько 31 євро. І Гемісферік – це сучасний кінозал у форматі IMAX, планетарій і лазерне шоу в одному. Тут ви зможете насолодитися 3D-проекціями, що занурять вас у світ науки та космосу. Ціна також коливається в межах від 8 до 9 євро. І Агора – багатофункційний простір, де проводять вистави, культурні заходи та інші події. Часто вхід є безкоштовним або включений в комбінованих квитках. Також, що означає комбінований квиток, це коли ви купляєте входи всі разом ці установи. Такий квиток приблизно обійдеться в 46 євро. Тому для того, щоб це все відвідати, треба виділити на Валенцію досить багато часу. Але скажу, що не тільки містом мистецтв відома Валенція, також тут народилася паея, всім відома, і це є символ місцевої кухні. Також Валенція славиться фестивалем Las Fallas. Щорічно місто перетворюється на справжній мистецький майданчик під час фестивалю Las Fallas, коли вулиці заповнюються величезними скульптурами з паперу та дерева, що підпалюються в кульмінаційний момент свята. Це одне з найяскравіших і найвражаючих культурних подій в Іспанії. І живучи в Іспанії, я ні разу на нього не поїхала, але бачила дуже багато знайомих, що їздили, багато відео. І кожний раз, коли я дивлюся тільки через камеру, мене це вражає, тому я навіть не можу уявити, як це побачити вживу, коли спалюють такі великі скульптури. Також Валенція славиться своїм середземноморським кліматом, і завдяки такому м'якому клімату і великій кількості сонячних днів Валенція приваблює туристів цілий рік. Це місто ідеальне для прогулянок уздовж узбережжя, велосипедних поїздок та насолоди місцевими пляжами. І літом також, звичайно, що великий плюс, тому що можна побачити цю знамениту архітектуру і ще й побувати на валенційських пляжах, які є дуже красивими. І вода тут тепла, на відміну від португальських, про яке в мене є відео, подивіться про південь Португалії. Також тут багата історія. Валенція третє за величиною місто в Іспанії після Мадриду і Барселони. З глибокими історичними коренями. Воно було важливим торговим центром ще до часів римлян, а пізніше стало осередком культурного розвитку протягом середньовіччя та Ренесансу. І культурний центр, окрім архітектурних перлин, місто славиться своїми музеями, театрами, галереями та численними фестивалями, що робить його справжнім культурним центром регіону. Сказати просто, що мене це місто вразило, це нічого не сказати, воно мені дуже сильно сподобалося і я побачила дуже багато плюсів, щоб жити в Валенції, але я чула про один мінус, про який хочу теж тут сказати, тому що тут є такі проблеми, як проблеми з шкідниками, це таракани та інші комахи, тому що через гарячий та вологий клімат, характерний для Валенції, сприяє активному розмноженню комах, серед яких часто зустрічаються таракани, особливо це може бути
помітно в старих будинках або районах, де проблеми шкідників вирішуються не на належному рівні. І я чула, що вони просто там різні ці комахи залітають в будинок, просто ви їх можете побачити в будь-якому місці, і ввечері навіть страшно відкрити вікно в своєму будинку. Тому, знаєте, це один, напевно, мінус Валенції, але плюси, звичайно, що переважають цей мінус. І один з таких плюсів – це, що в самій Валенції є свій пляж, який є неймовірно красивий. Це є золотий берег Середземного моря, який пропонує чудовий відпочинок у місті, чистий пісок, кришталево чиста вода та зручна набережна з кафе і ресторанами. Тому кожен вибирає сам, якщо ви, звичайно, що боїтеся комах різних і тараканчиків, звичайно, це місто не для вас, але якщо вони на вас не впливають сильно, то це просто рай на землі, можна сказати. Ну і на згадку про таку довгу подорож ми вирішили з Валенції привезти собі якийсь сувенірчик, але такий оригінальний сувенірчик. Ми, коротше, ту картину собі забрали. Я вдома щось з нею зроблю. У нас інтер'єр такий, що у нас всі розділи. Треба буде щось з нею зробити, якось перекрасити. Щось придумаю. Іспанія. В Іспанії смітники часом виглядають як барахолка для поціновувачів унікальних знахідок. Я, звичайно, не є та поціновувачка, але повз цю картину не змогла пройти. Валенція має свій пляж і ніби непоганий пляж. Не знаю, може зупинимося тут на цьому пляжі, що вже нікуди не їхати. Зараз подивимося, порадимося з Пашем, я побігла подивитися. Ніби непоганий пляж, дуже чистий пісок, непоганий видок. І я була б щаслива показати вам більше туристичних місць Валенції і сама їх побачити. Але, на жаль, в наш час це вже не вписувалося, в нас ще був час тільки на пляж і вже на повернення додому. І коли ми вирішували, чи зупинятися на пляжі Валенції, перша проблема – це була парковка, тому що саме біля пляжу було дуже складно припаркуватися, як ми побачили, що там ще діяла така мафія. В Іспанії в деяких місцях таке працює. Ми таке бачили на Тенерифах, в Севії і в Валенції. Це коли ось такі хлопці, цигани, можна сказати, знаходять якусь вільну парковку, зупиняються біля неї, і коли проїжджає машина, просять за це місце, щоб ви їм заплатили гроші. Ми там таких багато навіть бачили. І ви, звичайно, не зобов'язані, і ми не зобов'язані платити їм гроші, але знаєте, деколи страшно не дати таким людям гроші, тому що ти не знаєш потім, чи можуть вони тобі пошкодити якось машину. Але в той період ми бачили цих циганів, але місця теж не було вільного, тому ми вирішили, вже були досить такі замучені, вирішили просто їхати на якийсь пляж, який в нас буде по дорозі. Ми так і зробили, і на пляжах я би не хотіла сильно зупинятися, тому що, як на мене, в цій частині біля Валенції всі пляжі є красиві. Якщо ви шукаєте хороший пляж, краще ввести в гуглі, подивитися найкращі пляжі Валенції і вам покажуть, тому що хтось шукає спокій, хтось шукає такі дикі пляжі, хтось, наоборот, любить шумні пляжі, комусь більше подобається міський пляж, тому що до нього легше добратися. Тому тут на любителя. І чому ми вибрали пляж, а не побачити ще трішки більше Валенції? Це через те, що нам просто була потрібна енергія, щоб подолати останню частину дороги і добратися вже додому. І якщо ви слідкували за моїми відео, ви бачили, яку дорогу ми подолали. І знаєте, і хочу розказати за мінуси, які я побачила в своєму плануванні. Тому що коли ми їхали до Португалії, я старалася робити зупинки кожних 2-3 години. Десь з ночівлею, десь ми зупинялись на 2 ночі, десь на 1 ніч, але завжди зупинялися. А назад я чомусь порахувала так, що це не буде так складно зробити зараз там 500 кілометрів, але виявилося, що це нас дуже сильно вимучувало, тому що спека також давала про себе знати. І найважче нам далася дорога з Сото-Гранде до Картахени. Відео про Сото-Гранде ви можете побачити у відео «Південь Іспанії». Це саме багате місто Іспанії, яке варто побачити. Ця частина дороги зайняла нам більше 5 годин. Звичайно, що дорогу я люблю і я легко її переношу, але я не водій, тому не мені судити, можна сказати. Мінус був ще в тому, що виїхали ми десь в обід, і саме така сильна спека, і в нас же, знаєте, просто бралася дурка.
Приїхали вже більшу частину дороги. Ми зупинилися в Альмерії. Ми в Макдональдсі. Заказали собі поїсти. Ми голодні. Це вже 5 година, ми ще нічого не їли. Заказали собі всяких вкусняшок на 21,43. Наш дешевий ресторан. Каже, ваші мільйонери зайшли в цей Макдональдс. Так що чекаємо, поки нам принесуть їсти. Я вже бачу, я бачу, що когось їду. Онце. Ми будемо їсти нарешті. Цього смачненького ми взяли на 22 євро. Все. Ось нічого. Ми доїхали до Картахени. Скажу два слова про Картахену, хоча ми самі не мали можливості її гарно відвідати, тому що ми були дуже втомлені і у нас було дуже мало часу. Але Картахена – це є місто на узбережжі Середземного моря в автономній області Мурсія. Це є важливий порт і місце з багатою історією, хоча воно не є таке відоме, як Барселона, Мадрид, Валенсія, але також приваблює своїх туристів, які цікавляться історією, архітектурою та культурною спадщиною. Тут можна побачити римський театр, замок де ла Концепсьон, музей підводної археології, фортеці та укріплення, старе місто і пляжі, тому, знаєте, гуляти тут можна довго. Наша прогулянка була досить короткою, ми мали можливість побачити ось такий великий лайнер, і Картахена часто приймає круїзні лайнери, і сюди приїжджають мандрівники на 1-2 дні, щоб відвідати головні пам'ятки. І не можу сказати два слова про цей просто величезний круїзний лайнер. Ми почали про нього шукати інформацію, і називається він Аїда. Це круїзний корабель, що належить німецькій компанії, яка спеціалізується на відпочинку в європейському стилі. Їх легко впізнати по барвистим малюнкам на корпусі. Як ви бачите, це великі очі, губи та хвилястими лініями. Самі цікаві факти – це є плавучий курорт. На борту лайнера Аїда є все для комфортного відпочинку: басейни, казино, театри, кінотеатри і все під відкритим небом, спортзал, спа-зони та навіть водні гірки. Економічні технології. Аїда Круїз активно впроваджує зелені технології, наприклад, Аїда Нова – перший у світі круїзний лайнер, що працює на зрідженому природному газі. Концепція клубного круїзу, на відміну від традиційних круїзних компаній, Аїда пропонує більш вільну атмосферу, немає обов'язкових дрес-кодів, жорсткого розкладу харчування, а розваги більш орієнтовані на молодь та активних мандрівників. Аїда Діва – це є лайнер для вечірок. Деякі судна Аїда славляться своїми гучними вечірками на палубах із діджеями та світловими шоу. Аїда спочатку є орієнтована на німецький ринок, тому на борту переважно німецькі туристи, а персонал часто знає німецьку краще, ніж англійську. І лайнери Аїда регулярно заходять у Середземне море, Кариби, Північну Європу, а також здійснюють трансатлантичні круїзи. І знаєте, нас саме більше цікаво, скільки може людей вміщати цей лайнер. І найменші лайнера від Аїда вміщають
1300 людей, а найбільші 6600 пасажирів, але це не враховуючи персонал, якого там має бути приблизно 1500 людей, і всього разом цей лайнер може вміщати 8000 людей. Це просто щось нереальне, це, знаєте, місто на воді. І це є мрія багатьох людей побувати на такому виду відпочинку, але єдине, про що хочу сказати, це те, що я чула багатьох іспанців, які бували в таких круїзах, що головне вибрати правильний круїз по вашій віковій категорії і по розвагам, тому що чула випадки, коли молоді пари їхали і потрапляли в круїзи, де були всі люди похилого віку, і в них появлялось таке маленьке розчарування, тому перед тим, як вибирати круїз, краще про нього знати більше інформації. І поки Паша любується лайнером, давайте подивимося на пам'ятник Крістоферу Колумбу. І знаєте, я завжди вважала, що його дуже сильно люблять в Іспанії, тому що він відкрив, можна сказати, велику частину Латиноамерики. Але так, іспанці його люблять, але латиноамериканці його якраз і не люблять, тому його, бачите, облили краскою, і я була присутня при тому, як два чоловіки просто пили цей пам'ятник, я того і підійшла і звернула на нього увагу, тому що я не зрозуміла, що вони роблять. Вони його матюкали і били, тому що для іспанців він герой, тому що він прославив Іспанію, а для Латиноамерики він є негативним персонажем, тому що він був символом колоніального поневолення. В деяких містах Латиноамерики демонтують його пам'ятники, а замість Дня Колумба 12 жовтня почали відзначати День корінних народів або День опору. Тому що Колумб їм в країну перевіз тільки геноцид і колонізацію, рабство, хвороби та демографічний колапс і культурне знищення. Про місце поховання Христофера Колумба досі виникає суперечка, оскільки його останки протягом століть переносилися в різні місця. І такі основні версії – це є Севія, Іспанія. У мене на каналі є відео про Севію і як в головному соборі Севії могилу Крістофера Колумба тримають 4 іспанські короля. І також ще є така версія, що його останки могли залишитися в Санто-Домінго, Домініканській Республіці. Крім пам'ятника Крістофера Колумба, тут є дуже багато старовинних пам'яток, історичних пам'яток, тому я вважаю, що сюди нам треба ще буде колись приїхати, щоб це все побачити. Але ми дуже замучені і будемо відправлятися в готель, а я можу сказати, що Картахена буде цікава людям, які люблять історію. Якось Паша зразу почав читати про ці пушки, чому вони тут стоять. Про це, можливо, я ще розкажу колись в майбутньому, а зараз поїхали заселятися. І в Картахені, звичайно, було би ідеально зняти готель десь в самому центрі. Але я дуже нестандартна людина. Який центр? Я шукала, щоб економно і зручно, і я знайшла готель за 52 євро за ніч, де входили сніданки. І він був, можна сказати, на виїзді з Картахени. Мене це не зупинило, тому що хороша ціна і хороша якість. Ось який готель ми зняли. Люблю ці перші моменти, коли заходиш і не знаєш, що чекати. Так, перша ванна кімната. Просто подивіться на ці деталі. Це ж треба було так. 3 зірки всього лиш. Отак. А заморочилась нормально. Все гарно, чисто. Такі стаканчики. Є ванна, є ванна. Це якийсь столик без столик. Басейн, є холодильничок, є телевізор, є така лампа і такий вид на дорогу, теж непогано. Що? Нормально? Так, пульт від телевізора запакований, одразу таке теж він не запакований. Є Wi-Fi, але просто спорнути не. Wi-Fi є. Дивись, це Картахена? Угу. Чому ми там не були? Я там був. Я ми там не були. Я Паша нікуди не ходить.
І Картахена нас здивувала своїми технологіями. Скажу, що Іспанія йде дуже позаду за технологіями. У Іспанії бари це більш таке все просте, іспанці не вкладаються наскільки, як може в інших країнах, але зараз в Іспанії теж стає більш популярно відкривати бари з дуже красивою декорацією і щось таким більш інноваторським. Попали в якийсь китайський такий от бар, ресторан, Паша не привіт. І тут їжу возить робот. Ми в шоці. Іро працює дівчина-українка, дуже приємно. Сказала, що нам теж робот привезе. Зараз знімемо робота. Я бачу, це киця. Їде наш робот, наша кицька. Номер 9. Давай. Por favor, recoja la comida de la bandeja con la luz encendida. Gracias. Це тільки тобі привезли? Так, що це? Що за форма? А що ж жати нічого не треба? Вона сама зараз каже. Чекай, я щось там понажимав. Ти вже поламав? Так, я Чекай. поламав. De acuerdo. En pausa. Cancelar el retorno. ¿Quieres cancelar? Що я No. Я не знаю, Паш, ти вже щось поламав, на що ти ще жив? Я не знаю. Algo hemos tocado. Ну що, перший раз було неудачно, пробуємо другий раз. Бери. Recoja la comida de la bandeja con la luz encendida. Gracias. Може, ти задовольна? Все, вона сама має поїхати. Що? Поламався. Що я вам скажу? Роботи, звичайно, що це круто, тому що вони допомагають в якихось таких фізичних роботах, але як можна побачити, дотепер ще немає робота, який би міг замінити повністю людину. Але це є і добре, тому що в Іспанії це дуже помітно, що чим більше роботів завозять на різні фабрики, різні види робіт, тим менше набирають працівників, звичайно, що. Але в цьому випадку можна побачити, що працівники були потрібні, тому що цьому роботу потрібна була постійна допомога. Так, суп смачний, я нічого не скажу, тільки писок роз'їдає так, відчуття, що сюди насипали 2 ложки перцю. І дуже гостро. Але бульйон такий легенький, на овочах такий відчувається. Так що прийдеться їсти пекуче. Ні, досить нормально було, досить такий. Ні, суп мій був добрий. Рамен може не такий, як всюди. Місце просто ідеальне, мені здається. Це торгові центри тут все. Бомба. Нам сподобалось. І досить дешеві ціни. Мені. 16,50. Ну рамен не був смачний, так, це не по рамену. Тут більше суші, більше якісь всякі цей. Рамен тут не заказують, якщо що. Але суп був класний. Смачний і так наш. Ресторан. Шикарний, ні? Ну, їсти. Суп мій був добрий, мов як з пельменями. Рамен йому не сподобався. Паша дома, так, правда, рамен краще готує. Покращити свій рамен? Це отакий торговий центр і зразу біля нашого готелю. Просто ідеально. За поїздку. Чесно, вражень наскільки багато. Я би 10 разів повторила, якщо б не запитали цю поїздку. На щастя, нам що повезло. Ну, я думаю, що це везіння, це теж, що ми плануємо, що ми хочемо, та й получаємо. Тому, якщо ви думаєте, що ви щаслива людина вам буде вести, попробуйте хоча б. Ну що, в дорогу останній ривок нам лишився. Тут пише сьогодні 43 градуси. Завтра теж. Добре, що ми не залишаємося в Картахені. Це дуже великий плюс. Добре, ми тут горілку. Ми тут засмажилися. І однозначно можу рекомендувати вам цей готель. Називається Posadas de España. Нам дуже сподобався наш номер і сніданок був дуже смачним, тому, звичайно, ще рекомендую.
Ось і добігла кінця наша 12-денна автомобільна пригода. Ми проїхали сотні кілометрів, побачили нові міста, відчули їхню унікальну атмосферу. І що найважливіше, ми отримали незабутні емоції. Це відео є нагадуванням про те, що подорожувати може кожен. Неважливо, куди ви поїдете, у велике місто чи маленьке село, до моря чи в гори. Кожне місце особливе, якщо ти відкритий до нових вражень. Головне – правильний настрій, компанія, яка заряджає енергію, і гарний план, адже добре продумана подорож робить мандрівку ще комфортнішою та яскравішою. Тому якщо ви давно мріяли про подорож, але відкладали, це знак. Беріть друзів, сім'ю або навіть вирушайте самі. Складіть маршрут, сядьте за кермо і вперед. Світ занадто великий і цікавий, щоб залишатися на місці. І знаєте, цю подорож я монтувала дуже довго, вийшло аж 6 відео і монтувала майже 10 місяців. Я за це вибачаюся, але, на жаль, у мене немає скільки вільного часу, але я стараюся завжди не шукати собі відмазки, а робити все можливе. Так само в цю подорож ми могли не наважитись, не поїхати, завжди є, знаєте, отакі, а й що буде, а якщо в дорозі щось станеться. Але життя занадто коротке, щоб так думати і шукати відмазки, треба просто ставати і діяти. І я розумію, що в Україні зараз війна і не всі можуть подорожувати, і багато хто вже зробив свою останню подорож і ніколи більше не зможе. Але, як на мене, це якраз оцей стимул, що ми не знаємо, скільки нам днів залишилося, і треба кожний момент проживати. Звичайно, що я та людина, яка завжди думає за майбутнє, але старається жити і в теперішньому. Тому давайте будемо жити в ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І якщо у вас є можливість подорожувати, подорожуйте, а якщо на даний момент немає, то плануйте їх на майбутнє. І якщо ви хочете подорожувати ще зі мною, підписуйтеся на мій канал, буду старатися викладати частіше нові відео. Тому до нової зустрічі, пока!